Всім привіт, друзі! В цьому відео я хочу розказати, що ми будемо робити з розсадою петуні, щоб виростити красиві кущики з яскравими великими квітами. Ось так зараз виглядає розсада петуні, якої вже від посіву 1 місяць 10 днів. Розсаді вже затісно в цьому об'ємі ґрунту. Треба терміново її пересаджувати і проводити стимулююче підживлення. До речі, ось цю розсаду 12 днів тому ми підживлювали розчином добрива Мастер з формулою 20-20-20 азот, фосфор, калій з розрахунку 10 грамів добрива на 10 літрів води. Ось так виглядала 10 днів тому розсада. Бачите на ваших екранах. І ось так виглядає розсада зараз. Вчора ми купили горщики для пересадки. Щойно отримала їх. Дев'яточка, діаметр, об'єм 380 мл. Ось в таких горщиках розсада петуні у нас розвинеться до такого розміру, що вона вже заквітне прямо тут. І на клумбу ми будемо висаджувати її вже в квітучому вигляді. Частину ґрунту будемо використовувати, який зроблений нами самостійно, в рівних частинах торф, перегній, чорнозем та пісок. Піска трішки менше. І додаємо до цього ґрунту ґрунт покупний «Щедра земля». В пропорціях 1 до 1 перемішуємо для того, щоб був цей ґрунт більш пухнастий, тоді кореневій системі розсади буде розвиватися зручніше. Ось так після всього виглядає ґрунт. Не ідеальний, але для дорослої такої розсади це вже досить такий підходящий варіант. Не треба економити на ґрунтах. Це фундамент, на якому буде потім виростати рослинка. Пересадка – це дуже проста операція. Набираємо горщик, робимо заглиблення. Після того, як провели пересадку, ми зараз будемо продовжувати. Тут багато роботи, але я так, щоб не забирати багато вашого часу. Дивіться, якщо ви вирощували розсаду в касеті, треба підживити розчином добрива приблизно такої формули. Якщо це майстер, формула буде 20-20-20 або 18-18-18 азот, фосфор, калій. Краще, якщо буде у вас все ж таки 18-18-18, тому що в цьому добриві є ще магній. А магній сприяє найкращому засвоєнню рослинкою азоту і також сприяє більш зеленому кольору листя на рослині. Але якщо немає 18-18-18, використовуйте 20-20-20. Головне, щоб зберігалось ось таке співвідношення азоту, фосфору, калію приблизно рівними частинами 1-1-1. Тому що у нас рослина збалансована, розвинена. Бачите, коренева система і листостеблова маса у нас майже однакові в своєму розвитку. І саме підживлення збалансованим добривом буде сприяти збалансованому подальшому розвитку рослини. Це що стосується, якщо ви вирощували в касеті свої рослинки, ми пересадили і майже не пошкодили кореневу систему. Ми обережно перенесли, посадили і все. Нічого з рослинкою не трапилось. Але якщо ви вирощували свою петунію, припустимо, в ящику, не в касеті. Ось ми також раніше вирощували в ящиках. Бачите зараз на ваших екранах, як це виглядало і як пошкоджується коренева система при пересадці рослинок в розсадні стакани. Бачите, ми виймаємо, пошкоджуємо, пересаджуємо. Петунія, так, вона дуже легко укорінюється, але краще все ж таки їй допомогти після такої пересадки. Якщо ви вирощували в ящику, ще раз підкреслю, то треба, окрім підживлення,
провести ще полив якимось укорінюючим засобом. Це може бути Радіфарм або Фертірут або інший укорінювач з розрахунку, як виробником написано. Додаємо на 10 літрів і також додаємо добриво. Якщо це буде майстер у вас, формула добрива буде 13-40-13. 13 азоту, 40 фосфору, а саме фосфор буде сприяти нарощуванню і відновленню кореневої системи, і 13 калію. Ось така формула добрива з розрахунку 10 грамів на 10 літрів води. І потім ще раз так проводимо через 7 днів, або коли підсохне пересаджена петуня, проводимо наступний полив саме таким чином. 10 грамів добрива 13-40-13 плюс укорінювач. І це буде сприяти швидкому укорінненню пересадженої розсади. Ми повернемось. Я так вважаю, що ось наша розсада, яку ми з вами сьогодні пересаджували, вона буде готова до висадки на клумбу і буде вже в такому квітучому вигляді приблизно до середини травня. Саме коли вже стане тепліше у відкритому ґрунті і буде готова наша розсада. Я так сподіваюся, що ми з вами повернемось до її вирощування наступного разу. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, з вашими рослинами у вас все добре. Вам всім цього бажаю. До побачення.